Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 липня. Сьогодні у випуску. Зернова еліта України. На цьогорічному Дні поля оцінили урожайність кращих сортів озимої пшениці сумської селекції. У Сумах два головних архітектори. Рішенням суду поновлений на посаді Володимир Биков. Не бувати у Сумах повторенню конотопських подій. У Сумах підписали тристоронній безпековий меморандум. Яке зерно висівати під майбутній урожай 2019 року? На Сумщині створюють і вирощують елітні сорти пшениці, які бажають мати у себе не тільки місцеві аграрії, а й господарства із інших регіонів України. Підсумки цьогорічних жнив та перспективи урожайності підбили на дослідних полях Інституту сільського господарства Північного Сходу, де зібралися аграрії з усієї області, гості із сусідніх регіонів та науковці Національної академії аграрних наук. Репортаж із Дня поля 2018 просто зараз. На демонстраційному полігоні Інституту сільського господарства Північного Сходу, що у селі Сад, сьогодні приймають гостей. Аграрії Сумщини та їх колеги із інших регіонів України, науковці Національної академії аграрних наук та керівництво області – усі вони на традиційному Дні поля. На полігоні Інституту сільського господарства десятки сортів пшениці. Так порівнюють, як різні зернові культури пристосовані до особливостей слобожанської землі, та які із сортів найбільш урожайні та витривалі до погодних умов, щоб вже на основі результатів пропонувати кращі з них господарствам. Аграрії можуть не їздити по Україні, там за кордон, а можуть на даній території знайомитися з усіма і сьогоднішніми найбільш розповсюдженими сортами, і перспективними новими сортами, які існують на сьогоднішній день в Україні, в одному місці на нашій рідній Сумщині. Всього на дослідних полях інституту представлено понад 150 сортів озимих зернових культур. Серед них вже перевірені роками та нові експериментальні сорти пшениці. Презентуємо озиму пшеницю, 5 видів. Это балетка, практик, НС, это то, что выращивается на этих полях. Результаты будут известны. Аби дізнатися результати, фахівці Інституту сільського господарства Північного Сходу проводять контрольний обмолот сортів. Визначають якість та відповідність показників установленим нормам. Тут на місці урожай зважують та беруть проби. Рівень урожаю 9,94 була перед цим розкішна, і на даний момент альянс 8,94 тонн з гектара. Альянс? Волога 11,5%, норма 14% для зберігання. Тобто це нормальні? Це нормальні показники. На дану хвилину обмолочено приблизно 45-50 ділянок, тобто сортів. Поки кращі результати показує сорт Кесарія Інституту землеробства Національної академії аграрних наук з рівнем врожаю 10,4 тонни з гектара, тобто 104 центри. Далі розкішна сорт Інституту рослинництва 9,9 центра, тобто 99 центрів. Слід сказати, що цей сорт протягом останніх 6 років формує в умовах Сумщини, формує врожай на рівні, на верхньому рівні в порівнянні з іншими сортами. Тобто йому сприятливі сумські умови. До збирання всі сорти пшениці були готові вже в середині липня, зазначають фахівці. Проте через дощі, що протягом 2 тижнів періодично накривали область, жнива довелося відкласти. Через що у деяких сортів пшениці насіння проросло у колосі. Таке насіння вже не придатне до висівання, таке насіння не придатне для продовольчих цілей. Воно йде тільки вже на фураж, і тому аграріям треба дуже ретельно підбирати насінневий матеріал, для того, щоб він був якісним. І хочу сказати, що в інституті, інститут сьогодні пропонує високоякісне насіння, яке відповідає всім стандартам, які на сьогоднішній день існують, для того, щоб аграрії могли закласти фундамент майбутнього свого врожаю. Важливо залучати до розвитку сільського господарства науковий сектор. Адже практична робота, що спирається на наукові дослідження, дає ефективний результат. І як наслідок – багаті врожаї. Сьогодні на Сумщині вже зібрано близько половини засіяних площ. І навіть попри погоду, показники подекуди навіть вищі, ніж торік. Коли ми отримали результати, то на 2 центнера з гектара більше зібрано в цьому році, ніж в тому році.
Так що це показує роботу наших аграріїв, нові технології, нові сорта. І тому я повністю задоволений ходом цієї уборочної кампанії. І я скажу, що давайте відмітимо наших лідерів. Це, опять, так, Сумський район, 62 центнери він зібрав в кругову з гектара, 57% Лебединський район і 56% Глухівський район. Я думаю, що хлібороби справиться зі своєю справою, а ми будемо з хлібом. І минулий рік, і цей рік попередні результати говорять, що ми не нижче 5 місця по всім культурам, а по деяким і перше, такі кукурудза, гречка, наприклад. І дякуючи аграріям, дякуючи сумчанам, які безперервно працюють, дякуючи таким науковим установам, як Інститут Північного Сходу і Сумський національний аграрний університет, здобутки практичні наших аграрів, в тому числі і підкріплені і науковою теорією. Після експертизи, яку провели під час контрольного обмолоту «Просто неба», фахівці виконують додатковий аналіз зібраних культур. А в господарствах області аграрії завершують збирання ранніх зернових, який, сподіваються, буде не меншим минулорічного. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Четверте повернення. Володимир Биков – знову головний архітектор міста Суми. Поновлений на посаді за рішенням Сумського районного суду. З чим боротиметься та які ідеї планує втілити у життя заслужений архітектор України – дивіться у сюжеті Анни Світличної. На роботу – велосипедом. Наслідуючи приклад очільника Суми Олександра Лисенка, на двоколісний екологічний транспорт пересів і Володимир Биков. Ми ж Лисенка одними лозунгами воспитані. В дітстві робили, як я робили, краще, ніж я. Тому вирішили на велосипедах, значить на велосипедах. Кілька виснажливих років судової тяганини для нього вже позаду. У піднесеному настрої Володимир Биков розпочинає свій другий робочий день на посаді головного архітектора міста Суми. Говорить, його повернення викликало у мера неабияке здивування. Он при мне набрал Чаченко, начальника управления, и сказал, а правда, вот здесь Быков у меня в кабинете, и он, в общем-то, говорит, что не восстанавливает. Да, правда, да. Поэтому, я думаю, для него это самого было неожиданность, и что со мной делать, страшно проглотить и жалко выплюнуть, да, наверное. Но сегодня, учитывая, что департамент существует, и доказано о том, что в Верховном суде, что его ликвидация была выполнена с нарушением, то, по сути дела, моя печать бьет другую печать. Так что, братья и сестры, по силе возможности, заходите в этот кабинет. Загалом для Володимира Бикова у житті – це вже четверте поновлення на посаді. Яким питанням в першу чергу збирається приділяти увагу, відповідає, це зовнішня реклама, малі архітектурні форми і порядок встановлення пам'ятних знаків. Історична частина міста та її вдосконалення також у фокусі уваги архітектора, як і план розвитку та розбудови Сум. Я не увидел, допустим, сегодня, это уже проблема управления архитектуры, у мэра нету генплана. Во всех предыдущих мэров в кабинете был всегда генеральный план со всеми его разделами, рабочими, и любой вопрос сразу же работался с мониторами или с картами. Это, в общем-то, стратегический документ. 61-річний архітектор, сповнений сил та задумок, мріє, аби у центрі Сум з'явилися нові пам'ятники. Мова про постаті українських гетьманів – Івана Виговського, Петра Калнишевського. А от минулі творчі заслуги, двічі лауреата державної премії в галузі архітектури Володимира Бикова нещодавно були оцінені і самим президентом України Петром Порошенком. Звання заслуженого, жартує архітектор, тішить не лише серця, а й гаманець. Я вообще об этом только и мечтал эти годы, что теперь же у меня же надбавка к пенсии, у меня надбавка к зарплате, 35 лет державной службы. Вот, то есть, ну, знаете, это не это, конечно, тут дурак, и отказаться от того, чтобы пойти главным архитектором. Отец четверых детей и трех внуков, конечно, надо якусь копеечку додому принести в клювике. Володимир Биков стає серйозним, коли пригадує, як деякі з колег міських чиновників зустріли цю новину. Каже, питали єдине, скільки йому коштувало державне звання. И не надо сегодня прятаться и переводить это в какое-то русло непорядочного отношения, сколько заплатили. Наоборот, надо подойти міської владі и сказать: Владимир Борисович, молодец, поздравляю, так держать. Герб Харитоненко. Трудом возвышаюсь. Сумчане, давайте трудом возвышаться, а не сплетнями, упреками, подсидками там и еще. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ.
Тристоронній меморандум про партнерство та співпрацю. Такий документ підписали у Сумах громадськість, правоохоронці та сумський міський голова. Мета угоди – закріплення партнерських відносин, спрямованих на посилення громадської безпеки в обласному центрі, зниження кількості правопорушень, вчинених у публічних місцях, дотримання прав людини, а також задля підвищення рівня довіри громадян до поліції. Події 26 липня на сесії Конотопської міськради змусили переосмислити підходи щодо забезпечення громадського порядку і безпеки громадян. Сумські посадовці вважають, щоб подібне протистояння не повторилося в обласному центрі, потрібен спільний відкритий діалог влади, правоохоронних органів і громадськості. Безпека – це те, що ледь не найбільше хвилює наших мешканців. І в кожного нас можуть бути дещо інакші розуміння цього поняття. Власне, для цього міська рада, міський голова і стає тою платформою, тим посередником між поліцією та громадою, який допоможе налагодити комунікацію. Сумський міський голова Олександр Лисенко наголошує, раніше меморандум вже було укладено між Сумською міською радою і правоохоронними органами. У Сумах діє програма «Безпечне місто». Нині ж мають на меті залучити якомога ширше коло підписантів для гарантування громадської безпеки в обласному центрі. У нас були гарні приклади, коли ми займалися також спільним патрулюванням, спільною координацією дій з органами поліції. І я думаю, що треба зараз підписанням цього меморандуму просто налагодити співпрацю на тому рівні, щоб це було не просто під час якихось заходів святкових, а щоб ми постійно працювали в режимі співпраці і не тільки обміну інформацією, а також і реальної допомоги. Громадські активісти, що долучилися до підписання меморандуму, говорять, від укладання рамкової угоди потрібно негайно переходити до конкретних справ, створити нову міську безпекову програму, яка реально працюватиме. Зараз ми всі працюємо над створенням серйозної безпекової програми, яка буде прийматися в кінці цього року. І, власне, наше завдання – залучити якомога більше небайдужих громадських організацій, просто небайдужих ініціатив, які долучились до, власне, написання цієї програми. Це буде вже подальші ті кроки, які виведуть нашу співпрацю і закріплять наші результати на нормативному рівні. В поліції готові до співпраці, закликають громадськість спільно з правоохоронцями створити пізнавальні відеоматеріали, в яких би юних сумчан застерігали від згубних звичок. Ідея цього фільму, яка створити і показати негатив і вплив наркоманії в суспільстві, щоб в подальшому наші дітлахи, коли переглянуть цей фільм, не допускали собі в подальшому такої можливості балуватися наркотиком. В умовах сьогодення і сучасності дії або робота поліції без громадськості просто неможлива. Для посилення громадської безпеки в обласному центрі сумські мерії закликають всіх мешканців міста Суми вносити свої пропозиції. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Спільний діалог – ефективний інструмент взаємодії між громадою та владою. У Сумах стартувала перша електронна публічна консультація із громадянами. Головна мета – максимально залучити думки та ідеї різних верств населення для ефективного управління містом. Про значення веб-ресурсу розкажуть наші журналісти. У Центрі надання адміністративних послуг презентують новий інструмент громадської участі в управлінні обласним центром. Відтепер сумчани можуть впливати на прийняття муніципальною владою рішень з важливих актуальних питань життєдіяльності міста. А посадовці, в свою чергу, приймаючи рішення, мають врахувати думку громади. Це ресурс, власне, за допомогою якого відбувається діалог, так? Будується комунікаційний майданчик між громадянами та владою щодо поінформування одне одного, обох сторін, про можливі перспективи розвитку міста та варіанти вирішення тих питань, які обидві сторони вважають нагальними наразі для розвитку міста Суми. Я, до прикладу, привожу. Якщо є питання, чи будувати торговий центр, чи будувати в нових мікрорайонах школу, ми це питання видаємо на веб-ресурс «Твоя думка», що ми будуємо, що важливо для міста сьогодні, і отримуємо вже, так би мовити, експертну оцінку громади, що наразі є актуальним питанням. Нині сумчанам пропонують визначити місце розташування нової зони безкоштовного інтернету. Обрати один варіант із п'яти можливо шляхом голосування в режимі онлайн. Посилання на електронну сторінку під назвою «Ваша думка» вже на інформаційному порталі міської ради.
Ми можемо голосувати, підтримувати ті чи інші варіанти питання, які виносяться на публічну консультацію, як онлайн, так і смс-повідомленням. Тобто дуже зручно для того, аби всі абсолютно цільові аудиторії долучились до обрання свого варіанту в тій чи іншій публічній консультації, ну і, власне, продовжували комунікувати і продовжували долучатись до прийняття рішень спільно з міською владою. Публічна консультація триватиме до 26 серпня, після чого її підсумки будуть презентовані та передані для врахування і реалізації міській владі. Сам міський голова Олександр Лисенко запевняє, в обласному центрі вже успішно працюють різні механізми взаємодії між громадою та органами влади. Партиципаторний бюджет, як приклад прямої демократії. Нещодавно був на саміті в Грузії, це саміт відкритих урядів. І наш уряд нашого міста, можна сказати, був визнаний по відкритості одним із перших. Тому по прозорості бюджету у нас взагалі перше місце, у нас найбільше балів, після нас тільки Львів був. От. І по залученню громади до управління містом ми також займаємо завжди перші місця. І ми є піонерами в багатьох цих проєктах. Я думаю, що те, що нам вдається зробити по багатьох програмах і проєктах в нашому місті, ми спочатку про це запитували у мешканців. Але яким чином ми це робили? Це звернення, це спілкування депутатів з мешканцями. А зараз це можна буде зробити в онлайн-режимі, і це буде постійно. Олександр Лисенко зазначає, публічні консультації з громадянами – показник прозорості та публічності. Тільки відкритість, тільки доступність, тільки залучення мешканців до управління, до системи управління нашим містом зробить наше місто таким, як саме хочуть його бачити люди. На презентації веб-ресурсу «Ваша думка» сторони підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає проведення спільних заходів з метою залучення сумчан через публічні консультації до прийняття рішень про визначення або впровадження пріоритетів розвитку Сум. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Ретроспективна виставка робіт Олега Прокопчука, автора монументальної скульптури «Тричі герою Радянського Союзу», льотчику Івану Кожедубу та пам'ятника Голодомору, відкрита для відвідувачів у Сумській мистецькій галереї «Наша». Більше 30 експонатів представлено на огляд сумчан в мистецькій галереї «Наша». Це і скульптури, і картини, виконані у властивій для художника акварельній техніці. Олег Прокопчук в цьому році отримав звання заслуженого художника України. Цією виставкою підбиває підсумок свого майже піввікового творчого шляху. Говорить, натхненням служить саме життя. Ми всі з дитинства. Те, що дитинство людина прожила, що вона відчула, як вона має відношення до періоду свого становлення, це відображається в її творчості. Ось мені хочеться закарбувати в скульптурних портретах нашого сучасника, моїх, як кажуть, колег, моїх знайомих, ті, які творять сучасну історію. Високо оцінюють роботи автора, його друзі по художньому цеху та сумчани – відвідувачі виставки. В Україні ніхто в такій техніці, акварельний жанровий живопис, ніхто в принципі не робить. Тому ці роботи унікальні вже самі по собі, що Олег Григорович вибрав сюжетну картину в акварелі. І як вона вирішується? Також вона вирішується дуже цікаво, дуже його філософськи і дуже вона глибока і гарно художньо вирішені ці роботи. Тому сьогодні свято дійсно. Я скажу так, що все воно важливо, все воно цінне, те, що він створив, але залишиться назавжди. Це от оці обличчя, оці скульптури, оці погруддя наших земляків. Він так, як зупиняє час. І ці люди залишаються в вічності, і дякуючи йому, це, я вважаю, роль не скульптора, а прямо чарівника. Олег Прокопчук говорить, навмисно обрав місце для розміщення експозиції, адже приміщення під костелом органічно доповнило композиції власною атмосферою. Характер цього інтер'єру, він дає той поштовх глибини думки, глибини філософського підтексту нашого відчуття, світогляду, зариватися і глибше копати. Це мається на увазі і в літературі,
і в образотворчому мистецтві, і в поезії. В майбутньому скульптор планує доповнити свій творчий доробок образами сучасних українських вояків. Виставка робіт Олега Прокопчука триватиме до 20 серпня. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Сімдесятиріччя футбольних традицій у Степанівці Сумського району відзначили на оновленому полі щорічним турніром на Кубок поколінь. У змаганнях взяли участь 8 команд, що представляють різні спортивні епохи малої батьківщини легендарного гравця київського «Динамо» і збірної України Олега Гусєва. Футбол у Степанівці має давню історію. Вже 70 років, як було організовано першу аматорську команду «Цукровик». Щорічно тут розігрують Кубок поколінь – турнір, що об'єднує команди гравців різних епох. Цьогоріч він відбувається на оновленому футбольному полі. Почесними грамотами голови Сумської райдержадміністрації нагороджують тих, хто допомагає розвивати і прославляє спорт на Сумщині. Ви маєте добру історію, ви гордитесь і своїми вихованцями світового рівня, зірками футболу. Ви гордитесь нині діючими, і дуже приємно сьогодні було дивитись навіть і на малечу, яка подає великі надії. Ну а ветерани завжди ветерани, і та їхня сідина, це говорить єдине тільки про що, не завжди золото виграється, а іноді й серебро. Гравців на полі підтримують творчі колективи та вболівальники на трибунах, теж колишні футболісти. Футбол у Степанівці шанують всі. А сьогодні ще й потрійне свято. 40 років тому степанівська команда вперше стала володарем Кубку Сумської області. Ми коли своє время брали Кубок області, воювали, то завоювали. Ось оце сидять, Толік Куза, Сєвченко. 78-му році. Так, це старі футболісти, які пройшли це все діло. Ну і будемо чекати від них то же саме. Та найбільше пишаються у Степанівці легендарним земляком. Олег Гусєв, гравець національної збірної України з футболу, свій перший спортивний досвід здобував саме на цьому стадіоні. Ми боліємо за «Динамо», ми «Динамо» давно знаємо, бо крамарський там степановський козак Олег Гусєв – наш земляк. Після перших матчів досвідчені гравці ветеранської команди з гордістю засвідчують. Молоде покоління має великі перспективи прославляти Степанівку не тільки на українських, але й на світових футбольних стадіонах. Я довольний, що ми ще виходимо на поле, збираємося, ну і якось свій опит передаємо молодому поколінню. Ми відіграли з 14-річними хлопцями, 1-0 програли. Та в першу чергу слова подяки гравці висловлюють своєму багаторічному тренеру і наставнику, завдяки якому футбол у Степанівці став загальним надбанням. Успіхи ми завдячуємо передусім Семенцю Анатолію Івановичу, ну і взагалі це та постать, яка організувала це свято, і завдяки ньому процвітав і процвітає футбол в Степанівці. Ну і вже близько 15 років збирається такий чудовий турнір, присвячений футболу. Навіть у 60 років люди приїжджають і грають постійно. Організацією спортивного свята та, власне, грою команд задоволені і арбітри матчів. Ми стараємося, щоб не було таких якихось труднощів. Все добре проходить поки що. Все на дуже гарному рівні. Дуже гарно грають, практично не порушують. Ну, все чудово. Розвиток спорту і створення належних умов для молоді – одними із головних завдань у своїй роботі вважає голова Степанівської ОТГ Володимир Лукаш. Проводить екскурсію до зали спортивної слави Степанівки. Розповідає про створення комплексу «Спорт для всіх» і акцентує – до його будівництва доклали зусиль не тільки селищна рада, а й вся громада, місцеві підприємці і районна влада. Все це було громадське таке будівництво громади селища, тому що до відкриття цього поля і до сьогоднішнього свята причетно дуже багато організацій, особисто громадян, які приймали участь і допомагали. Кубів 300-400 землі було завезено, вирівняне поле, потім було засіяно. І до це півтора року майже йшла робота, поки відкрили поле. Цьогорічному турнірі Кубок поколінь виборола команда юнаків 2004 року народження. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua.
Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з нами.